Брати і сестри, Господня милість обновилася і цього ранку, і Він дозволив нам зібратися. Ми маємо все необхідне для того, щоб слухати, читати і слухати Слово Господнє, щоб молитися до нашого Господа, щоб дякувати Господу за те все, що Він зробив для нас. І починаючи наше зібрання, я хочу читати Слово Господнє, яке записано в листі апостола Павла до римлян в 5 розділі з 1 віршу. Павло прославляє Бога і для римлян відкриває, що Господь зробив для нас, що ми маємо у Христі. Лист до римлян, 5 розділ з 1 віршу. Отож, виправдавшись вірою, маєте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, а й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. А терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо Божа любов вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечистивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може й хтось відважиться умерти». А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ми від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. І не тільки це, а й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через нього одержали ми тепер примирення. Помолимось і подякуємо Богу нашому. Вічний Господь, я щиро вдячний Тобі за милість Твою, яка обновилася цього ранку. Я вдячний Тобі за можливість бути разом з народом Твоїм в домі Твоєму. Я дякую Тобі, Господи, за заповідь, яку Ти нам дав нам виконувати, і ми сьогодні хочемо її виконати для слави Твоєї, Господь. Я дякую Тобі за те, що Син Твій, Ісус Христос, погодився піти і померти за нас, і тим смертю своєю примирити нас з Тобою. Хвала Тобі, Господь, мій Бог. Я дякую Тобі за те, що не ми шукали Тебе, а Ти нас знайшов. Не ми б жадали спасіння, а Ти приготовив для нас спасіння. Хвала Тобі, Господи, Боже мій. Я славлю Тебе за всіх, хто сьогодні прийшли в дім молитви. І я милості прошу Тебе, Господи, говори до нас через Слово Твоє. Торкайся нас Духом Святим, Господи, наповни кожне серце Духом Святим для слави Твоєї, Господь. Потіш, настав, укрепи, докори, і хай ім'я Твоє буде прославне і возвеличене. Благослови тих, хто буде співати хвалу Тобі, Господь. І допоможи нам, співаючи, Господи, думати про те, що ми співаємо, щоб це була хвала і подяка, щире поклоніння Тобі, Богу нашому. Кожного з нас благослови. Кого немає з нами по різних причинах, Господи, байдужих до кори, нагадай про любов свою, Господи. Тим, хто не зміг прийти по хворобах чи інших причинах, Господи, потіш і благослови. Тобі хвала хай буде за все. Доброму Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Разом усі будемо співати Господу нашому славу, будемо кланятися Йому в дусі і істині, бо Він достойний цього. Таких поклонників Бог шукає собі. Я кожен твій, тобі складає шану, і я вогня, любов'ю ти усі. Тобі, Господь, мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тобі, Господь, беру, як книгу заповіті,
Меня
вкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения. Я предвкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени меня теплотой согрей, силой одари. Ничего не ценнее твоей совершенной любви. Слава Богу, сідайте, брати і сестри. Читання Слова Господнього. Прошу, брат Давид і брати, брат Давид, і Віта, і Давид, приходьте, будь ласка, сьогодні. А ми будемо уважно слухати Слово Господнє. Хай Господь благословить. Who hath believed our report, and to whom is the arm of the Lord revealed? For he shall grow up before him as a tender plant, and as a root out of a dry ground. He has no form nor comeliness, and when we shall see him, there is no beauty that we should desire him. He is despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted of grief, and we hid as it were our faces from him. He was despised, and we esteemed him not. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. All we like sheep have gone astray, we have turned every one to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. А коли прибули на те місце, що звуть Черповище, розпіли тут його та злочинників, оно праворуч, а оно ліворуч. Ісус вже промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли і дивились, насмігалися з ними старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос Божий обранець». І вояки глузували з нього, приступаючи оцет йому подавали. І казали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й напис на ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинників став зневажити його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені, і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Промовив до нього Ісус: правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Набожалася шоста година, темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши Він духа віддав. Therefore, gird up the loins of your mind, be sober, and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. As obedient children, not conforming yourselves to the former lusts as in your ignorance, but as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct. Because it is written, be holy for I am holy.
And if you call on the Father, who without partiality judges according to each one's work, conduct yourselves through the time of your stay here in fear, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold, for your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. He indeed was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you, who through him believe in God, who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and hope are in God. Since you have purified your souls in obeying the truth, through the spirit and sincere love of the brethren, love one another fervently with a pure heart, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever. Дякую вам, брати, можете сідати. Артур і Ліна, ви помітили зв'язок між цими всіма місцями, які прочитали брати? Перше місце – це було звідки? Писання. Що це було? Пророцтво. Друге місце – це було з Євангелії від Луки. Що це було? Виконання пророцтва. Дякую вам. І третє місце – перше Петра, де Петро хоче нас, щоб ми пам'ятали. Що хоче, щоб Петро ми пам'ятали? Щоб ми пам'ятали. Будьте святі. Щоб ми викуплені нічим. Не золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Дякую всім, хто уважно слухали. Дякую братам, що прочитали. І сьогодні будемо пам'ятати, що Бог у плані своєму звістив через пророків, буде той, хто вийде як росток із сухої землі. Буде той, хто піде на хрест, стане агнцем Божим. І це для нас, щоб викупити нас від грішного життя до надії живої. Хай Богу буде слава, хор буде співати славу Господню. Хай Господь благословить. Thank you.
Нас ділить віддаль 20 століть. Я грішна, немічна людина. Ти Божий син, якого сили злі страждати змусили невинно. Нас ділить час, та серцем бачу я чоло святе вінку тернові. Тече струмочком чиста кров твоя, а очі, сповнені любові, на мене ніжно дивляться з Христа. Глибоко так, у саму душу, стискає серце лагідність свята, я на коліна стати мушу, бо і моя, Господь, тяжка вина лежить в твоїх кривавих ранах. Мене чекала частка ця, та замість неї світла частка дана. Хоч важко, незаслужено знести насмішки, болі і образи, терпів гіркі страждання і муки ти, щоб світ звільнити від прокази. Перемогла любов твоя весь гріх, зоря спасіння засвітилась, сім'ю Христову нас з'єднала всіх, збратала жовтих, чорних, білих, і ось пліч-опліч дружньо із тих пір, коли пізнали правди слово, всі разом, звівши на Голгофу зір, ідуть в ім'я твоє чудове. І я в небесний поспішаю край, де сонце праведності світить, де всі живуть, мов рідні брат-сестра, щасливі, вірні Божі діти. Від викупу на 2000 літ я народилася пізніше, та ти, Христос, сьогодні на землі такий, яким ти був раніше. Любов палку до грішної землі не витіснили довгі роки. Вдивляюсь в очі лагідні твої, і серце наповняє спокій, бо по дорозі йдеш зі мною ти. Я не боюся спеки і сливи, життя земне це швидко пролетить. Зате майбутнє жде мене щасливе. Амінь. Мені цей вірш чомусь дуже дорогий, тому що я знаю автора. І коли вона була молодою дівчиною в школі, вона добре вчилася, їй пропонувало багато. Але вона вирішила йти за Христом. І зараз десь їй біля 70 років, і вона продовжує йти за Христом. Тиха, спокійна жінка. І вона зрозуміла одне. Бо і моя, Господь, вина була в твоїх кривавих ранах. І це розуміння маємо мати всі. Я запрошую, давайте встанемо і разом будемо співати «От погибелі спасла мене милость Божия». Меня, да, это милость
чиста ти. Ето милость Божию, ето милость Божию. Все однажды здесь пройдет, даже милость Божия, а земли Бог соберет. Для святых будет вечно им светить. Это милость Божия, это милость Божия. Там, где место для святых будет вечно им светить. Это милость Божия, это милость Божия. Дайте, брати і сестри, будемо читати Слово Господнє і будемо роздумувати над Словом Господнім, щоб побачити милість Господа нашого до нас, щоб ще раз подякувати Йому і звеличити Його ім'я. Я знову читаю 5 розділ листу апостола Павла до римлян, і цього разу я прочитаю 2 вірші, 8 і 9 вірш. І звернемо увагу на одне слово, яке ми тут почуємо. 5 розділ листу до римлян, 8-9 вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Я сьогодні хочу запитати вас, від чого ми спасемося? Від гніву. І далі хочу запитати, які асоціації виникають з вами у вас, про що ви зразу починаєте думати, коли чуєте слово гнів? Про що? Про покарання. Ще про що? Що, можливо, чи думали коли-небудь, що я щось зробив не так, що хтось на мене розгнівався? А якщо ви читаєте Біблію і чуєте слово гнів, що ви згадуєте? Які місця з Біблії ви згадуєте? Гнів Божий відкривається на всяку безбожність. Є таке місце. Ще що? Згадайте ж, таке, ну, дуже відомі вірші про гнів. Хай сонце не зайде у гніві вашому. Ще. Гнівайтеся та не грішіть. Ще. Гнів людський не чинить правди Божої. Ви знаєте, ці вірші завжди у нас на слуху. Ці вірші у нас, ми завжди їх пам'ятаємо. Я був здивований, що у російській Біблії слово гнів, гніву, гнівом і інші такі синоніми в Старому і Новому заповіті зустрічаються біля 361 раз. І що характерно, що в більшості ці слова торкаються Бога. Коли стоїть гнів, або гнівом, або розгнівався, то більше стосується це Бога. Думали ви коли-небудь над цим? І якщо говорити про нас, людей, то до нас Слово Господнє у всіх місцях, коли говорить про наш людський гнів, то гнів засуджується. Згідні з тим чи ні? Гнівайтеся, та що? Та не грішіть. Гнів людський не творить правди Божої. Сонце хай не зайде в гніві вашому. Це ви всі пам'ятаєте. Потім, коли Павло пише до Єфесян, каже, що зробити з гнівом треба? Відложити, правда? Тому відложіть все оце, гнів, злобу, ненависть. І коли пише до Колосян, каже, хай оцей гнів буде що? Забраний від вас. І скрізь перевірте Біблію, де мова йде про наш людський гнів, завжди стосується в негативному значенні. Що це негативне для нас.
Його в нас не повинно бути. Його треба уникати. Його треба відложити. Його треба, ну, щоб хтось його від нас забрав. І щоб цього гніву в нас не було. І коли говориться про Бога, то говориться, що Бог часто гнівався, розгнівався. І не тільки, знаєте, гнівався і розгнівався, а діяв у гніві. Цей гнів виливався на когось. І ви знаєте, виникає думка, чому Богу можна гніватися, а нам ні? Як ви думаєте? Бо гнів людський не творить правди Божої. Бо гнів наш, ну добре, а Божий гнів творить правду Божу. Ви розумієте різницю? Дивіться, в гніві ми можемо в спалаху гніву зробити щось таке, яке не поправиться. Ми часом, згідні ви зі мною, що ми часом у гніві можемо помилятися. Ми почули, що хтось на нас щось сказав. Хтось нам сказав, доніс до нас. І ми розгнівалися на того, хто це сказав. Але ми, можливо, це зовсім було не так сказано, або не в тому розумінні, або й зовсім не було такого. А ми розгнівалися. В гніві ми можемо помилятися. Бог у своєму гніві ніколи не помиляється. Ніколи не помиляється. Ми можемо зробити щось, як я вже казав, у гніві, знаєте, так, необдумано, невитримано, раптово. Я колись пам'ятаю, коли брат Юра одного разу казав, що один батько, хлопчик щось зробив, чи машину подрапав, я забув, це була ще в першій церкві проповідь. І він взяв молотка і хотів так покарати сина, і так по кожному пальчиком стукнув. І кожний пальчик переломився. І здається, як він так міг зробити? Але це був гнів, в пориві гніву. І, мабуть, потім жалів про це, і потім каявся сам, і відчував вину перед сином, а поправити не міг. І в сина залишилась така глибока рана, що батько таке зробив з ним. Це ми можемо в гніві. У Бога по-іншому. Ви знаєте, мене постійно і постійно дивує те, що коли Бог гнівається, то цей гнів стриманий. І що ж характерно, коли йде мова про Божий гнів, то скрізь дуже часто в Біблії поряд з гнівом зустрічаються такі слова, як лютість. І це взагалі таке слово, ну, от Івана Грозного тут називають в Америці як? Айван? Terrible, правда? А в українській дехто з українців називає Іван Лютий. Тому що і так він пішов в історії. І в пориві гніва, колись кажуть, є таке відомо, що вбив свого сина в пориві гніву. І от часом, коли в Біблії йде мова про Божий гнів, то дуже часто зустрічається слово «лютість» або «вогонь». І от Ісаія в 42-му розділі, коли говорить про гнів Божий, то каже такі слова: «Хто Якова вдав на здобич, а Ізраїля грабіжникам? Хіба ж не Господь, що ми були проти нього грішили, були і не хотіли ходити путями його, і закону його не слухали? І він вилив на нього жар гніву свого та насилля війни, що палахотіло навколо його, і він не пізнав». І дуже, так знаєте, яскраво таке Божий гнів змальовує пророк Софонія в 3-му розділі, 8-й вірш. Друга половина, щоб вилити на нього свою лють, увесь жар гніву свого, бо вогнем моїх заздрощів буде поглинута ціла земля. Ви знаєте, Божий гнів малюється, це не просто такий, ну, легкий гнів, а це лютий гнів. В російському перекладі, брат Павло, підкажіть, яке там слово стоїть? Ярость.
Ви розумієте це значення цього слова? Каже, ярость гніву твого. А в українському лютість. І це не просто гнів, це я, і навіть змалювати його неможливо. І це так Бог гнівається. І виникає питання, Богові можна, а нам ні. І ми вже говорили про ту різницю, що Господь гнівається по-іншому, ніж ми гніваємося. Хоч цей гнів, знаєте, такий лютий гнів, вогняний гнів, палахочучий гнів, але він по-іншому гнівається. Ви пам'ятаєте, як про милість і про гнів говорить Яків, що милість підноситься або вищою є над чим? Над судом. Милость превозноситься над судом. І це саме та саме так у Бога. Милість перевищує суд. Ви знаєте, я завжди дивуюся, я завжди тішуся словами, яких змалював себе сам Бог сам. Сам Бог себе сам змалював. Свій характер, своє єство. Це книга «Вихід», 34 вірш, розділ 6 віршу. «І перейшов Господь перед лицем твого його та й кликнув. Господь, Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ за гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, на третіх і на четвертих поколіннях». І якщо тут згадується навіть суд і кара в останніх словах, то перше всього стоїть, що я Бог, Господь, я Бог, який милосердний і милостивий. Знаєте, милосердний і милостивий. А далі йде у вищому значенні, чи такому, знаєте, ну, те, що ще навіть милосердя перевищує, довготерпеливий і многомилостивий. Довготерпеливий і многомилостивий. Якщо у нас немає терпіння, коли ми гніваємося, і в гніві ми можемо зробити те чи інше, яке потім поправити неможливо, то Бог який? Довготерпеливий. Довготерпеливий. Коли ми в гніві своєму не можемо не проявити милості і покарати занадто, то Бог який? Многомилостивий. І в тому різниця. І в тому різниця між гнівом нашим і гнівом Божим. І нам наказує Слово Господнє, уникайте гніву, відкиньте гнів, відложіть гнів. А Бог гнівається. І гнівається так справедливо. І в нього є якась певна міра. Бог не зразу наказує, карає за гріх. Бог старається якось донести до людини свою волю. І це постійно. Ви пам'ятаєте, коли в Бутті 15 розділ, 16 вірш, Бог говорить до Авраама про те, що його потомки будуть у полоні в Єгипті довгий час. Пам'ятаєте фразу, яку Бог сказав? Бо ще що не сталося? Бо ще це Буття 15 розділ, 16 вірш, бо досі не повний ще гріх аморіянина. У Бога певна якась міра є. Коли він чекає, коли він старається якось поправити, коли він старається щось до людини донести долю, волю свою. Ви пам'ятаєте, в книзі Іова написано, що Бог говорить до людини скільки раз? Один раз, а потім другий раз. У сні, у видінні, а потім ще жорстокою болю в кістках його, щоб поправити людину, щоб щось зробити з людиною. І отак Бог гнівається. Бог побачив, що ми щось робимо не так, але старається нас поправити. І дивиться, зробимо ми те, чи не зробимо, поправимося, чи не поправимося. Бог довготерпеливий. І ви знаєте, що Бог гнівається. І це слово Господнє каже дуже і дуже багато разів. Він гнівався в минулому. Він робив певні справи. Пам'ятаєте, про Ізраїль не раз написано, що коли Ізраїль згрішив, то що Бог робив?
на певний час віддавав його куди? У руки ворогів його. І це траплялося дуже часто. І це був гнів Божий, стриманий милістю, стриманий любов'ю, стриманий довготерпінням. І сьогодні так само. Сьогодні Бог, ви знаєте, часом люди дивляться і звинувачують Бога. І ніколи не думають про себе. Звинувачують його, Бога за катаклізми, за те, що трапляється, звинувачують Бога за хвороби, звинувачують Бога за війни. І ніколи не думають про себе. І справді, Господь часом, як будь-то, знаєте, от, ховається від людей. І з людьми стається щось страшне. У Псалмі в 103 розділі 28 і 29 вірш написано, що коли Бог закриває своє обличчя, мені дуже подобається російський переклад, люди що роблять? М'ятуться. Не знаходять собі місця. Немає втіхи. Людей відвідують катаклізми. Людей відвідують війни. Люди не мають спокою. Люди якісь переживають голод, якісь неврожаї, якусь нестачу. Бог на певний час сховав своє обличчя. І люди метушаться. Люди не мають спокою. Це Божий гнів. Але ви знаєте, коли я думаю про інший гнів Божий, який буде виявлений, про який пише Павло в Римлянам, який вже брат Андрій згадував. Пам'ятаєте, в першому розділі Павло каже, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Відкривається гнів Божий, тобто гряде гнів Божий, прийде гнів Божий за всяку неправду, за безбожність, за те, що люди правду гамують неправдою. І цей гнів Божий, ви знаєте, відрізняється від того гніву, який ми переживаємо на землі. Бог на землі на певний час ховає своє обличчя. І люди метушаться, люди не мають спокою. Коли люди будуть знаходитися в тому місці, де Божої присутності не буде, це буде щось страшне. Ви знаєте, як ви часто думаєте про ад? Як ви уявляєте собі? От як там буде? От дуже люди зробили дуже багато таких зображень аду. Хтось зображує його як, ну, котли з чимось, що там кипить. Хтось зображує його якісь сковородки з грішниками. Хтось зображує його, до речі, я згадав сьогодні вранці італійського поета Данте. Чули такого? Пам'ятаєте, що він написав? Божественну комедію. І у Божественній комедії він змалював 9 кругів адових. І розмістив на кожному крузі певних людей. І зверху аж донизу. І хто чим завідує. Хто завідує певним поверхом того аду. Хто де буде знаходитися. Я не знаю, звідки він взяв таку відомість. І як, чим він керувався, коли розміщав людей на перших оцих кругах адових. Я не знаю. Але чи думали ви про ад коли-небудь? Чи думали коли-небудь, що це буде там? Біблія малює, що це озеро палахатюще, яке палає огнем і сіркою. І, можливо, в нашому, знаєте, розумінні це отакий вогонь, і ми на рівні фізичного нашого життя і фізичного відчуття вогню і шкоди від вогню уявляємо собі це. Але я хочу сказати, що це буде щось страшне. В одному з віршів говориться про людину, яка потрапила в ад, яку постійно гризе совість, що мог спастись, а сам не захотів. Хто з вас читав книжку «Щастя потерянної житті»? І там зображено, автор зображає життя в тюрмі і певних людей в тюрмі. Зображує людей, які користувалися можливістю
постійно брати із державної суми, з державної каси гроші. І десь переборщили. І попали в тюрму. І автор каже, що коли я з ними говорив, з ними тяжко було говорити. Тому, що вони постійно гризли себе думкою. От якби я не перевищив. От якби я не попався. І ця думка постійно гризла їх. Адже, якщо навіть такий злочинець, який постійно робить гріх, попадає в тюрму, це для нього звичне місце. А то людина попала в тюрму, яка користувалася благами земними. Яка про тюрму ніколи не думала. Яка думала, що оце можливість брати із каси і жити за той рахунок, і жити гарно буде продовжуватися довше і постійно, і тут раз і обірвалося. І тюрма для нього це незвичне місце. І він не може собі простити. Як я так? Де, що я зробив не так, що я попався? Ви бачили, в тюрмі, цей же автор малює, що коли після війни прийшли у тюрми офіцери, і малює одного військового, морського офіцера, який прийшов, знаєте, такий гарний, гарно виглядав, а потім лазив під нарами і шукав окурка. Розумієте? Уявіть собі людину, яка має певну залежність. І та залежність вже стала такою, що без неї жити не можна. Я колись таку думку чув, що можливо в аду оце бажання задовольнити цю залежність збільшиться на багато разів, а можливості задовольнити оцеї залежності не буде. І ця залежність може бути різна. Уявіть муки такої людини. Ви знаєте таке слово «ломка»? Хто спілкувався з наркоманами? І коли наркоман не отримує наркотика вчасно, наступає ломка. І це страшна така справа. Коли людина мучиться, коли її ламає, коли тіло прагне чогось і не отримує того, до чого привикло. І це страшно. Щось, можливо, буде таке в аду. Ми не знаємо. Але це будуть муки, від яких буде скрегіт зубів, від яких буде стогін. І Біблія малює такий ад перед нами. Чи думали коли-небудь ви про те, що дуже просто туди попасти? І це вибір. Це вибір. Вибір людини, яка могла спастися і не захотіла. Чим Павло каже, що чим ми спасемося, коли ми читали перше місце, це Римлян 5 розділ. Є засіб, щоб спастися від гніву Господнього. То тим більше спасемося від ним, від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані. Сьогодні перед нами вечеря Господня. Тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. І я так довго говорив про гнів, щоб викликати думку, чим ми спасаємося від гніву тепер. Що Бог зробив, щоб ми мали шанс спастися. Ви знаєте, що хто з вас пам'ятає такі плакати в школах або в певних установах радянських, як спастися від як поводитися під час радіоактивного вибуху. Пам'ятаєте? Там говорилося про те, що коли атомна бомба вибухає, то перше йде, якщо помиляюся, то скажіть мені, спочатку вибухова хвиля, а потім тепловий удар, а потім чи світлова хвиля, і тепловий удар, і вибухова хвиля, а потім є радіація. І якщо, наприклад, ви десь знаходилися десь в підвалі, вас може минути і світлова хвиля, і вибухова хвиля, може зруйнувати верхній поверх, ви виживете в підвалі. Навіть такий,
тепловий удар вас може минути, але радіація, радіоактивні промені після того починають діяти і діяти. І для того є певні засоби, щоб спастися. Хто з школи пам'ятає, що не пропускає радіоактивних променів? Свинець, дякую вам. Є захист. Якщо ви помічаєте, то ті, хто заходять в радіоактивну зону, вдівають на себе костюми, які покриті свинцем. Це тяжкі. Але це захищає від радіації. Щоб спастися від гніву, є кров Ісуса Христа. І ви пам'ятаєте, в третьому розділі Євангелії від Івана Ісус Христос до Никодима так старається це донести. І так старається, щоб Никодим зрозумів, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина. Віддав, щоб кожен, хто вірує, спасенний був. Щоб кожен, хто вірує, був захищений від гніву Господнього. І в 36-му вірші 3-го розділу Іван каже, хто вірує в Сина, Ісус каже, Іван записав, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить. Можете продовжити? А гнів Божий на нім перебуває. А гнів Божий на нім перебуває. Я коли слухаю молитви, коли слухаю пісні, я думаю, що може ми не до кінця розуміємо лютість гніву Господнього. Ми не до кінця усвідомлюємо, від чого спасла нас жертва Христова. І тому уста мовчать, наповнені хвалою. То ми часом буваємо байдужі. Тому часом навіть грішимо. Тому що не розуміємо гніву Господнього. І хай Господь допоможе нам сьогодні, коли ми будемо брати у руки чашу і хліб, ще раз подумати, від чого нас спасає Христос, жертва Його. На що ми заслуговуємо? Каже Іван, а хто не вірує, життя не побачить, і гнів Божий на нім перебуває. Ми заслуговуємо того. Але вірою в жертву Ісуса Христа ми отримуємо захист від гніву. І той гнів, який мав впасти на нас, лютість, палаючий гнів, впав на Ісуса Христа. І Він витерпів його. І Він прийняв. І коли було саме тяжко, коли був самий епогей, він вигукнув: Боже мій, нащо ти мене залишив? Думаємо сьогодні про це. І будемо вдячні Богу за це. Бо от погибелі спасла мене милость Божа. Помолимось і подякуємо Богу. Амінь.
Амінь. Вічний добрий Господь, ми кланяємося Тобі, ми величаємо ім'я Твоє, бо Ти спас нас. Колись не народ, а нині народ, колись не помилувані, а нині помилувані. Хвала Тобі і честь Тобі, Господь мій Бог, за милість Твою. В Ісусі Христі явлену. Хвала й подяка Тобі, Господи, за те, що гнів Твій впав на нього, і він згідний був понести цей гнів, Господи Боже мій. Згідний був прийняти цей гнів на себе, щоб ми були помилувані. Хвала тобі, Господи Боже мій. Я славлю тебе, Господи, за слово твоє, яке дивне і глибоке відкриває волю твою. Хвала тобі, Господь мій Бог. Я дякую, Господи, за заповідь твою, яку ти призначив, щоб ми приймали і робили це на спомин про тебе, Господи Боже мій. І це допомагає нам, Господи, ще раз і ще раз перевіряти себе, вертатися, просити милості в Тебе, каятися, Господи, і я славлю Тебе за це, Господи. Бо Ти сказав, що якщо ми визнаємо гріхи свої, то Ти вірний і праведний, щоб гріхи наші простити і очистити нас від всякої неправди. Хвала Тобі, Господи, за те, що Ти робиш це постійно в нашому житті, Господь. Доможи це цінити, доможи постійно це думати про це, щоб не грішити. Щоб не сумніватися, Господи Боже мій, щоб жити так, як Ти хочеш, щоб ім'я Твоє славити щиро і бути вдячним Тобі. Хвала Тобі, честь Тобі, поклін за все хай буде. Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Хор буде співати псалом «Якщо мій народ, прийде і покається, я пробачу». Це останній час ще раз сказати Господу, прости, перед тим, як ми будемо приймати вечеру Господню. Хай благословить нас Господь думати над тим. Хор буде співати, а брати, які будуть служити при столі, вийдемо для підготовки. Будь ласка, хориці. І сестри, ми будемо ще звертатися до Слова Господнього. Я думаю, що достатньо ми вже чули сьогодні, де нам було нагадано про гнів Господній, яким чином ми позбавились того гніву. І я прочитаю слова, котрі вже були прочитані сьогодні. В тому тексті, котрий був прочитаний на самому початку зібрання, три рази повторяється слово «хвалимося».
Я прочитаю ці вірші. Почну з першого. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, а й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. І далі там продовжується, що ще вони приносять. І останній 11-й вірш. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Якщо слово «гнів», ми уважно слухали сьогодні, воно зустрічається дуже багато разів в Біблії, в Священному Писанні, то слово «хвалимося», воно зустрічається буквально декілька разів. І от в цьому 5-му розділі послання до римлян воно зустрічається 3 рази і говорить про те, чим ми можемо хвалитися як християни. Взагалі слово, якби похвальба, воно не вважається чимось таким, знаєте, добрим взагалі, тому що слово хвалитися – це, знаю, вихвалятися, хвастати, хизуватися, величатися, чванитися, задаватися. Тобто про якісь не зовсім хороші, якби, речі говорить. Протилежність цьому слову – це є смирення, це є покора. Слово «похвальба», воно в великій мірі пов'язане, може бути пов'язане з гордістю людини, з її величанням, ось старанням показати себе, ну, навіть вище, чим вона є, чим вона того заслуговує. Але коли ми читаємо Священне Писання, то ми знаходимо якісь певні моменти, і навіть коли ми читаємо історію Йова, котра сьогодні теж була згадана, то ми можемо зауважити, що Бог немов би хвалився цим чоловіком. І де він в розмові з дияволом каже, чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі, муж він невидний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І так воно в нашому житті буває. Думаємо про те, чи не думаємо, зауважуємо то в своєму житті, чи ні. Але є якісь речі, котрими ми, ну, можна, є таке слово, пишаємося, котрі, якби, цінні для нас, котрі так чи інакше ми хочемо, щоб хтось про них знав. От, і в тому може якраз виявлятися похвальба людини. Коли ми читаємо Священне Писання, є досить такі цікаві 2 вірші в Старому Заповіті, в книзі пророка Єремії, 9 розділ, 22 і 23 вірш. Там сказано так. Так говорить Господь. Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Багатий багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду. Якщо ми знаємо Його і розуміємо Його, ото тільки Господом ми можемо хвалитися. І сьогодні було для нас багато сказано про милість Господню, котра нас визволяє від Господнього гніву. Було багато сказано за гнів Господній і наголошено, що тільки милістю Господньою від гніву Божого ми спасаємося. Я розумію, що в кожного із нас є власний досвід духовного життя, життя з Богом. В кожного із нас є якесь своє розуміння Бога. Добре, якщо воно є біблійним.
тобто сформоване на основі священного писання, на основі Біблії. Бо в теперішній час воно може формуватися і на думках чи почуттях інших людей. Наприклад, от зверну увагу, сьогодні ми співали такі слова, що я піднімаю руки без страха і сумнення. Те, що без сумніву, це добре. Але чи не втрачається благоговіння в нашому поклонінні для Бога? І той совершенний Бог, присутність котрого ми приходимо, як ми собі Його уявляємо? Його святість, Його велич, Його досконалість. Я думаю, що вона недосяжна нашому людському розуму. Ми приходимо, щоб в нашому смиренні поклонитися Йому, прославити Його святе ім'я. І чим ми можемо похвалитися, це тільки тим, що ми знаємо Бога і знаємо, що Він творить і правосуддя, справедливість, і творить милість. Бо якби тільки ми розраховували на правосуддя Господнє, і що ми можемо якось своїми стараннями заслужити щось, досягти чогось, марні наші зусилля, марні наші старання. Тільки милість Господня дає нам можливість доступу до Нього, святого і праведного Бога. І коли сьогодні ми будемо простягати руку до вечері Господньої, до хліба, до чаші з вином, нехай буде благоговіння в наших серцях. Хай буде розуміння величі Господньої, хай буде вдячність нашому Господу за милість Його. Те, що ми хвалимося, як тут апостол Павло говорить, ми хвалимося надією слави Божої, тобто тою надією, котра обіцяна нам Богом через Слово Його, що ми будемо свого часу з Ним у вічності, якщо ми з Ним провадимо наше земне життя. Ми хвалимося в утисках, тобто коли приходять якісь складні обставини в наше життя, ми тим можемо хвалитися, знаючи, що вони служать для добра нашого, для нашого приближення до Бога, для нашого покаяння, для відновлення наших стосунків з Богом. Ми хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Через Нього ми отримали примирення. Ми хвалимося в Бозі. Ми хвалимося через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього ми отримали примирення зі святим і праведним Богом. І можемо мати цю вечерю з Ним. Можемо мати спільність з Ним. Але нехай благоговіння ніколи нас не залишає. Ні в повсякденному нашому житті, в наших справах, усіх сферах нашого життя. Тим більше в церкві Господній, коли ми поклоняємось Йому, тим більше, коли ми маємо вечеру Господню. Будемо звершувати це в благоговінні, розуміючи, що це святиня Господня. А зараз встанемо, я прочитаю слова священного писання, котрі стосуються звершення самої вечері Господньої. Ми будемо молитися над хлібом, приймати участь у вечері. Слово Господнє говорить так. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, з 23 віршу. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав, «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть із чаші, хай п'є.
Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа, караємося, щоб нас не засуджено світом. Так говорить Слово Господнє. І так, як свого часу це робив Ісус Христос, і для нас залишив цю заповідь, щоб ми творили на спомин про Нього, щоб ми це робили до того часу, доки Він прийде, щоб ми випробовували себе, так і ми сьогодні будемо робити в благоговінні, в страсі Божому, звершуючи вечерю Господню. І так, як Ісус свого часу робив, так і ми, взявши хліб, помолимось, попросимо Божого благословіння. Боже наш, ми вдячні Тобі за Ісуса Христа. Тільки ним і тільки Тобою ми можемо хвалитися. Я дякую Тобі, що Ти дав нам цю надію на те, що ми будемо в славі Твоїй. І Ти все зробив зі своєї сторони для того, щоб примирити нас, людей грішних, з Тобою, святим і праведним Богом. Щоб ми мали доступ до Тебе, щоб ми могли вечеряти з Тобою. Подяка Тобі, Господи, це милість Твоя, котра спасає нас від Твого гніву. Поблагослови нас, Господи, нині. Поблагослови цей тіл, як тіло Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за Його прихід на цю землю, за Його служіння, за смерть, за воскресіння, за оправдання, за життя вічне, котре Ти обіцяєш для нас. Поблагослови нині цей хліб, поблагослови нас, розділити його поміж собою, виконуючи заповідь Твою. І в цьому будь прославлений наш Господь. Амінь. Ісус Христос, звершивши молитву над хлібом, розламав його, і так само ми будемо робити. Право участі в вечері Господній мають всі ті, хто в дорослому віці свідомо покаявся перед Богом, прийняв святе по вірі водне хрещення і є членом церкви. Хто не перебуває на церковному стягненні, є в мирі з Богом, з ближніми. Гості з інших церков на тих самих засадах мають право участі в вечері Господній. Брати і сестри, хто знаходиться, можливо, в фойє, але має приймати участь у вечері, будь ласка, зайдіть сюди, в зал, в приміщення. Хай Господь поблагословить нас, щоб ми в благоговінні звершили цю святиню Господню. Хто не буде приймати, діти, ви можете сідати. Будемо обережно передавати хліб, а потім чаші з вином. І хай в нашому служінні, виконанні заповіді Господній, Бог хай буде прославлений.
Чи прийняли участь, ніхто не залишився пропущений. Станемо всі. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене». Ісус Христос так само звершив молитву і над чашею.
ми так само будемо робити. Боже наш, ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, за кров пролиту на хресті Голгофи, омиття очищення наших гріхів, щоб завдяки крові Ісуса Христа Ти міг нас бачити чистими і неповинними. Подяка Тобі, Господи, Ти справедливий в судах своїх, але милість Твоя виявилася в жертві Ісуса Христа, і ми дякуємо Тобі, Господи, що ми можемо знати такого Бога і хвалитися ним, котрий є справедливий і милостивий. Господи, подяка Тобі. Поблагослови нині ці чаші з вином, щоб нам їх розділити поміж собою, виконуючи Твою видиму заповідь, залишену для нас, так як Ти заповідав нам це робити. Поблагослови ці чаші, поблагослови нас і будь прославлений нашому служінні наш Бог. Амінь. Амінь. Всі ті, хто приймав участь у хлібі, так само мають право для участі в чаші. Хай Господь благословить.
Брати і сестри, всі бажаючі прийняли участь, ніхто не залишився пропущений. Я ще прочитаю декілька віршів із Священного Писання, і ми всі помолимось. Читаю друге послання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ з 14 віршу. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Веліаром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І я буду вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Бажання Бога щодо нас, щоб мати спільність. Щоб мати спільність тут на землі, щоб мати спільність у вічності. І Слово Господнє нам про це говорить. В той же час Священне Писання застерігає нас, щоб часом нічого спільного ми не мали, живучи в цьому світі з гріхом, беззаконням, з темрявою цього світу. І Слово Боже закликає, щоб ми того остерігалися, щоб ми цінували тим привілеєм, котрий Бог дав для нас, називатися і бути дітьми Його. І тому хай Господь поблагословить нас, щоб так, як ми, маючи цю вечеру Господню, засвідчували про нашу спільність і з Ним свідчили таким видимим образом про те, що ми є спільні з нашим Господом. Хай ця спільність буде у всі дні нашого життя. І хай вона продовжиться у вічності. Ми будемо закінчувати наше зібрання, ми будемо схилятися на наші коліна і будемо молитися. Брати і сестри, хто бажає, помолікся, і брат Андрій закінчить молитвою. Молимось. Аминь. Слава Тебе.
Амінь. Поклоняюсь тобі, великий Бог наш, щиро дякую за хліб і вино, яке нагадує, що твій гнів ти вилив на Сина свого Ісуса Христа, а нам дарована милість кожному, хто повірує, хто піде за тобою. Це милість твоя, що ми могли протягнути сьогодні руку свою і взяти шматок хліба. Це твоя милість, що ми могли взяти чашу і зробити ковток вина. Ти можеш напам'ятати, що твоя милість – це кожен наш подих, кожен наш крок. Господь, і ти даруєш нам життя. І ти подарував нам, Ісусі Христі, вічне життя. І тобі може цінити і, Господь, дорожити цим. І допоможи, Господь, ходити в світлі твого слова, берегти тобі твої заповіді і служити тобі чистим серцем. Господь, і ти нагадуєш мені сьогодні через слово твоє, що блаженні милостиві. Ти вчиш нас бути теж милостивими, як і ти милостивий, Господь. І допоможи, Господь, жити і служити так, як ти це робив. І хай ім'я твоє славиться через наше життя, через наше служіння. Великий і добрий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Thank you.
мати це вічне життя. А зараз ми будемо мати матеріальне служіння і будемо співати разом «Ти для мене спасе». І, брати, приступіть до виконання цього служіння, будь ласка. Заповідь його слухати Слово Господнє. Ви знаєте, що в Слово Господньому є в книзі Єзекіїля згадано троє людей, які б могли б своєю праведністю щось зробити. Пам'ятаєте таких людей? Даніїл і Офіной. Дякую. А що вони могли б зробити? Спасти з власною праведністю. Могли від чого? Там, якщо зверху ми читаємо, то зверху йде мова про те, що Бог на землю наведе певні проблеми, певні кари. І якби були присутні ці люди в тому місці, де Бог буде карати землю, то вони могли б спасти своєю праведністю себе від тої кари, яку Бог наведе на землю. Прочитайте уважно. Там перед ним переховуються кари, муровиця, там інше, інше. І якщо ви були б неправедні, то спасли б свою тільки душу, своє життя. Навіть не сім'ї, не дочки, не сина, тільки себе. Але це не стосується вічного спасіння. Це стосується тимчасового спасіння. Щоб мати вічне спасіння,
нам потрібна бути віра. Ви знаєте, з якою я проблемою зустрівся в молоді. Ну, кажу, коли я говорив з молодими братами, сестрами, казав, ну, а яка от в тебе от така вада є? Чи, наприклад, за що тебе батьки найбільше докорають? Я вивчу англійське одне слово. Procrastination. Знаєте, що значить? Відкладання. Procrastination. Уроки зробити, а ще пізніше. Посуду помити. Каже, мама, посуду помий. А я ще встигну. Є така вада у нас procrastination. Ви знаєте, що така сама справа може бути спасінням. Ми можемо відкладати це рішення. Але від цього рішення залежить, чи Бог покарає нас, чи помилує нас заради Ісуса Христа. Думаємо про це. Хай благословить нас Господь вирішувати це питання, не відкладаючи. Сьогодні ми будемо мати спеціальний збір для хворої сестри нашої із міста Луцька, Наташа Кривальчук. Брат Яків був на Україні, через нього вони подали прохання. Вона захворіла раком, проходить через хімію, через терапії. І це не заміжня, вже така, скільки років приблизно, десь 40 з лишнім років, і вони просять нашої допомоги. Тому, хто, брати і сестри, може допомогти в цій справі на лікування сестри Наташі Кривальчук з міста Луцька. Брати поставлять скриньку, брати, зробіть це зараз. І буде виходити з зала, опустіть цю скриньку, що Бог положив вам на серце. І хай Господнє ім'я в цьому також буде прославлене. Зібрання підходить до закінчення, ми зараз...